Законопроект, який захищає боржників від бандитських методів роботи колекторів. Це дуже важливий законопроект, який люди вимагають прийняти від нас десятиліттями. Ми дійшли до зали і внесли в залу на розгляд до першого читання цей важливий законопроект, який буде встановлювати обмеження для колекторів щодо здійснення тиску на боржників, аби уберегти наших співгромадян, незалежно від того, чи винні вони гроші комусь, чи не винні вони гроші комусь, від втручання в їх особисте життя, від тиску неправомірного на них, від дзвонків вночі, від поширення інформації про них сусідам, співпрацівникам, керівництву чи будь-яким іншим особам, від погроз. Ми переконані в тому, що кожен безперечно повинен сплачувати свої борги, це беззаперечно, але будь-яке стягнення повинно відбуватися виключно в межах закону і без приниження людської гідності. На це спрямований наш законопроект. Дуже важливо, що цей законопроект підтриманий Національним банком України та Уповноваженим з прав людини.